ліву ручку ми кладемо на гомілку правої ноги. Да. Голова розслаблена. Переносимо вагу на пряму випрямлену ножку на п'ятку. На п'ятку, да? Перевіряємо, чи пальчики можемо підняти. А другий. А другу нозі. Хорошо. В цьому положенні вісимо, шийку розслабляємо. Повністю розслабляємось. Ручку можна покласти так, да, щоб не впиралися. Угу. Ножку опорно випрямляємо, не згибаємо в коліні. Зараз ми не дуже довго будемо цю вправу робити, мені звички, щоб не це. І тут головне розслабити оцю частину, голову, шию, плечі. І дихаємо. Дихаємо, розслабляємо. Знімаємо всі напруження. Вони зараз стікають просто так. Розслабляємося. Пам'ятаємо, що кожен видих – це розслаблення. Вдох носиком. І хорошо. Випрямляємо ніжку. Лісимо всередину. Так. Так не можна різко підніматися. Лісимо, лісимо. Тепер згибаємо іншу ніжку. Право згибаємо. Угу. Праву ручку кладемо на гомілку лівої ноги. І теж пам'ятаємо про розслаблення цієї частини. Дихаємо. Вага на п'яточках. Перевіряємо, чи можемо підняти пальчики. Пам'ятаємо про дихання. Ще кожен видих розслаблено. Дихаємо. Відчуваємо зв'язки в своєму тілі. Сідаючі кості. М'язи більше. Дихаємо. Відчуваємо, як нас розтягується хребет. Добре. Випрямляємо ноги. Тепер ми лісимо ще всередині, да, трошки. Можна зробити замочок ручками. Угу. Дихаємо. Опускаємо ручки. Тепер в цьому положенні ми згибаємо наші нозі і кладемо на них тулуб повністю. Да? Кладемо тулуб, ручки відриваємо. За рахунок того, що у нас зараз важка голова, важкий таз, відбувається натяжка. Ми так трошки струшуємось. Дихаємо, да? Більше тулуб можна покласти, більше, більше. За рахунок цього у нас відбувається розтягування зараз хребта, наповнення його повітрям. Зупиняємося і в цьому положенні ми дивимося на свій пупок і таз іде вперед. Розкручуємось, да? Таз іде вперед, таз. Ми дивимося на пупок, голову не піднімаємо, голова залишається дивитися на кінчики пальців. В цьому положенні ми піднімаємо наші пальчики, розводимо. На землю розслабили. Вверх підняли, на землю розслабили. Вверх підняли, на землю розслабили. Вверх підняли, на землю розслабили. Тепер вверх і, ну, не видно в шкарпетках. Спочатку у нас мізинчик один, потім за ним інший. Такий піаніст. Хорошо, отлично. Піаністка. Так. А тепер інший пальчик. Інший пальчик всередину і так. Вверх. Хорошо. Вверх. І ще раз. Тепер всі вниз згибаємо, пальчики вниз, так? І вверх. І вниз, і вверх. І вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Ще така історія, коли люди зляться, то в них зазвичай вага вперед. Да? Це типу форма можна спробувати, да? От переносити вагу на пальчики, да? От, які, і на п'ятки. Просто переносити вагу трошки вперед і назад. Вперед. Які емоції виникають і назад. І вперед. І назад. Хорошо, повертаємося до наших стоп. Ми зараз потихеньку масажуємо підлогу. Да? Яким це чином відбувається? Ми робимо кулеві рухи стопами. Угу. Але при цьому у нас ножки розслаблені, вони не напружені. Да? І ми представляємо, що підлога – це великий шматок
наприклад, масло. І ми нашими ногами намагаємося це масло розтопити. Відчуваємо, як вага йде вниз. Так. Хорошо, тепер в цьому положенні ми підключаємо таз. Максимально у нас амплітуда, таз. Максимальні точки намагаємося в один бік і в інший. Верхня частина розслаблена. Тепер у нас таз зупиняється на місці і продовжується оберти тулубом тільки. Дихаємо. Не забуваємо про дихання. І в інший бік. Голова розслаблена, шия розслаблена. Хорошо. Вертаємось всередину. Тепер ми робимо вправу для грудей. Груди вперед-назад. Це здвижки називаються. Здвижки, як груди вперед і назад. Це гарно виходить. Вперед, назад. Вперед, назад. І намагаємося грудну клітину, щоб у нас рухалося назад. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер ручки в бік, да? І вліво-вправо. Таз не рухається, а тільки здвижки. Угу. Таз не рухається. Ніжки теж у нас не рухаються. Такі здвижки робимо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки. Тепер ми робимо таким чином груди вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад. І з'єднуємо ці точки. Угу. Дихаємо. Це називається бочечка. Таз не рухається, да? Намагаємося представити, що ми малюємо коло таке довкола свого хребта. Зупиняємося тепер в інший бік. Вперед, в бік, назад, в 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 бік. І з'єднуємо. Дихаємо. Малюємо коло, хребет. Хорошо, зупиняємось. Тепер у нас плечики, да? Назад йдуть. Дихаємо. Розслабляємо, розминаємо все. Хорошо. А тепер ми робимо вперед, тільки ми так скидаємо, так? Да? Угу. Видих. Хорошо. Тепер зупиняємося. Два плеча вверх. Одне йде вперед, друге назад. Як? Угу. Пробуємо, пробуємо на координацію. Ну, дихаємо. Зупиняємось, тепер знову два плеча вверх, те, що йшло вперед, йде назад, навпаки, да? Дихаємо, шукаємо, шукаємо ці зв'язки, робимо. Хорошо, тепер у нас дві ручки вверх, і теж одна вперед, друга назад. І навпаки інша ручка. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хорошо, тепер повільна голова йде по колу, не поспішаючи. Розминаємо всі. І в інший бік. Дихання. Хорошо, зупиняємося. Тепер ми робимо голову вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Намагаємося теж, щоб нас плечики рухалися. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І по колу. Такі ніби яблучко на тарілочці.
Хоча, хоча. Угу. І в інший бік. Дихаємо. Хорошо, тепер стрибаємо. І так, будь-якось. Да? Хорошо, добре. Тоді робимо активейшн, отак собі стукаємо по голові. Угу. Так активненько, да? І при цьому робимо вправи для обличчя. Кривляємося. Хорошо, зупиняємося. Ножки стоять широко. Згибаємо праву нозю на правий бік ручки. І інша нозі згибається. І доганяє руками. Одна і інша. Вправо хребет. Розминаємо. Ще раз. Хмарки ганяємо. Раз, два. І вертаємось всередину. Ножки на шийні плечі. Тепер нахили вперед. Робимо вдох. І видих. Нахиляємося. Ножки на шийні плечі. Колінка згибається. Згибається таз, іде вперед. Голова назад. І знову видих. Колінка згибається. Таз вперед. І видихаємо. Вдох. І видих. Вдох. І видихаємо. Вдох. І видихаємо. Вдох. Пускаємося вниз. А тепер у нас перша йде голова. Голова йде назад. Потім тинк. І голова вниз. Голова йде назад. Тепер тинк. І дихаємо. Голова назад. Тинк. І дихаємо. Не забуваємо про дихання, да? Голова назад. Тинк. І ще раз. Ніжки згибаються і ми випрямляємося. Хорошо. Тепер ставимо ніжку назад одну, ручки в бік і викидаємо 10 разів ніжку вперед.